Зайнявся після ворожої атаки. Увечері середи рятувальники загасили пожежу у торговельному центрі Нікополя. Про це повідомляє Дніпропетровська обласна військова адміністрація. Полум'я приборкували понад 5 годин. Працювали 70 надзвичайників. Нагадаємо, напередодні росіяни поцілили по магазину з артилерії. Минулося без постраждалих. На місці атаки у Нікополі працює наша кореспондентка Альбіна Гриненко. Вона поспілкувалася із місцевими. Альбіно, розкажи, що відомо станом на ранок. Вітаю, Ніколь. Так, я працюю на місці прильоту у Нікополі з 10-ї ранку. На місці рятувальники та комунальники. Вони розбирають завали. Саме тут вчора близько 3:45 вечора 3 ворожі артснаряди влучили у торговельний центр. Він зруйнований ще. Сталася масштабна пожежа на площі 4000 квадратних метрів. Маємо відео очевидців. Жодна людина не постраждала, бо ж у той момент у місті була загроза артобстрілу. Усіх відвідувачів попросили покинути приміщення, а працівники пішли до укриття. Тим самим рятували життя сотень людей. Прошу пряму мову. Після того, як було 3 прильоти прямих влучання в магазин, було вольове рішення прийнято директором маркету. Він провів евакуацію людей повністю, всього персоналу. Ніхто не постраждав, всі живі, всі здорові. Коли приїхали, тут вже все горіло, було дуже багато пожежних машин, але ми чим могли допомагали, скручували шланги, приносили деякісь речі. Після цього позаду прибирали колеса, там все, що може горіти. Ще раз хочемо наголосити, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги та дбайте про свою безпеку. Адже якби на момент прильоту у торговельному центрі були люди, жертв було б чимало. На цю годину у мене все. Ми продовжимо працювати на місці прильоту. Більше інформації чекайте у наступних випусках новин. Ніколь. Дякую, Альбіно. Це була Альбіна Гриненко наживо з Нікополя. Розказала, що наразі рятувальники та комунальники розбирають завали торговельного центру. Подробиці дивіться вже у наступних випусках.